Список ікони Божої Матері Скоропослушниці прибув до Свято-Покрова Нікольського храму напередодні. Це унікальний випадок, адже такі святині зазвичай перебувають тільки у центральних храмах. Для домового Свято-Покрова Нікольського храму шахтоуправління Покровське зробили виключення. З благословення митрополита Донецького та Маріупольського Іллариона священники Красноармійського благочиння привезли список сюди. Попросили, обратились, и нас услышали, поняли. Вот случилось то благолепие, которое мы получили. Все трудящиеся почти могут прикоснуться к этой святой иконе и в надежде на получение того блага, которым будет просить. Я думаю, что все, что сегодня люди будут просить, все сбудется. Для багатьох співробітників шахтоуправління початок сьогоднішнього трудового дня став незвичайним. Кожен з них мав можливість прикластися до ікони, помолитися та попросити заступництва та покровительства у Божої Матері. Сама ж ікона вражає не тільки своїми розмірами. Від неї йде благодать, вона так і сяє незвичайною чистотою духовною. Мені би хотілося б також побажати всім дальнішого благополучення, сил допомоги Божої, щоб Покров Матери Божої Скоропослушниці завжди був услышан любим чоловіком, обращаєшся к ней. Ну, а саме головне, щоб то золото, яке вони добувають, щоб воно у них ніколи не ісякало, і люди працювали з радістю завжди і розуміли, що це є тільки лише по милості і благості Божій і по молитвенному заступництву Цариці Небесної. Список ікони перебував у Свято-Покрово-Нікольському храмі недовго. Вже о 9 годині ранку її повернули до Свято-Нікольського храму, де вона пробуде до 24 січня. Але її святий образ назавжди залишиться в серця гірників шахтоуправління. Прикоснуться к святыне, прикоснуться к благодати, исполниться может как-то отчасти Духа Святого и радости этой такой. Даже многие люди плакали от радости такой, что могут прикоснуться к этой святыне. Я думаю, тут переоценить значение этого события нашего храма невозможно. Після Красноармійська список ікони відправлять до Авдіївського благочиння. Далі ж вона зберігатиметься у Свято-Сергіївському жіночому монастирі Горлівської єпархії.